Із 4 закладів середньої освіти у Радсадівській об'єднаній територіальній громаді відсьогодні на дистанційному навчанні одна школа. З 29 людей персоналу тут вакциновані 16. Будуть вакцинуватися, тому що люди хворіють, і на сьогоднішній день є ще там, ну як, не добре, в якому розумінні хворіють, є хронічні захворювання, які вони продовжують лікувати. Люди будуть вакцинуватися, так що все буде в порядку. І ми досягнемо цього 80%. Говорити можуть, знаєте, все можуть говорити, але кожен говорить, то говорять, люди висловлюються. Але ми працюємо з людьми, пояснюємо, що все рівно це необхідно. Лише один заклад відповідно до рекомендацій Державної комісії СТЕП та НС та також засідання нашої місцевої комісії ТЕП та НС. І з сьогоднішнього дня даний заклад, перші четверті класи працюють в звичайному режимі, п'яті, одинадцяті класи переведені на дистанційне навчання. Радсадівський заклад загальної середньої освіти. На сьогоднішній день там вакциновано 51% всього персоналу. Для дистанційного навчання всі вчителі школи на сьогодні забезпечені всім необхідним. Радсадівський сільський голова Юрій Піньковий говорить, з персоналом працюють та сподіваються, що вже до наступного понеділка, 27 вересня, буде вакциновано 80% персоналу школи. Є постанова Кабінету міністрів, і ми, як законослухняні громадяни, повинні її виконувати. Особисто я вакцинувався двічі і своїм прикладом сподівався на те, що вся громада підключиться і вчителі в першу чергу. Але підключилися, але не всі. Тому, враховуючи, що тенденція йде на збільшення, ми реалісти і розуміємо, що через 2-3 тижні буде червона зона. А при червоній зоні там зовсім інші правила гри. Тому проводимо роз'яснювальну роботу, просимо не тільки вчителів, а й техпрацівників для того, щоб все-таки люди вакцинувалися. Дистанційне навчання в школах вводиться в разі, якщо в закладі освіти менше 80% працівників, які мають жовтий, зелений або міжнародний сертифікат про вакцинацію від COVID-19. Про це нам говорять документи, такі як постанова Кабінету міністрів від 22 вересня, від вчорашнього дня, номер 981, та рішення регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій при Миколаївській обласній державній адміністрації. В закладах загальної середньої освіти з 459 – це 67%. Також уже є вакцинація працівників школи більше 80%. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.